січня упала вечором, ну, десь о 23-й годині. Привітання на Різдво орків. Заявка поступила 9-го числа, 01-го розвідка була 10-го. І ось сьогодні приїхали і вже відпрацювали заявку. І за криги прийшлося випилювати лід, щоб водолаз зміг погрузитися та обстежити акваторію дна озера. Герої водолази. Холодину таку, холодно, мороз, вітер. Молодці. Дякуємо вам за все. По-перше, здоров'я їм, тому що робота дуже важка в них. Ну і головне, щоб живі були. І все. Це саме головне. Їхні сім'ї, вони. Дякуємо, що забезпечили наше озеро. Тут діти купаються. Дякуємо, велике спасибі. Все буде Україна. Героям слава! Залучалося 8 чоловік особового складу, 2 одиниці техніки.